Костя. Привет, Лома. Я тебе желаю счастья, здоровья, и чтоб ты слушал все маму и так. Ой, как здорово, да, скажи? А, Аня? Летаю. Так, поздравляю тебя с днем рождения. Желаю счастья, здоровья, всего всего лучшего и много книжек. Да, скажи, Ром? С днем рождения. С днем рождения. Дякуем, дякуем. Не отпускайте. Не отпускайте. Ванна. Желаю тебе здоровья. Желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты был хорошим. Побажати щастя, здоров'я, радості, гарних емоцій, благодаті, турботи, багатства, щоб тебе ангели охороняли. І всього найкращого. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Скажи, Рома, дякую, дякую, така гарна почала кілька. Вітаємо Ромчика, тримаємо книжку. Так, треба скачати програму і ви як будете на 3D. Там навіть ігри можна бачити. Давай за ручку, Мар'ян. Мар'ян. Да, Рома. Кітіра, ти знаєш, ти хочеш ще привітати Ромчика. Давай, Рома. Раз, два. Давай, следующий. Мені так. Два рази, два рази треба. Мар'ян. Ой, замовила моя, Давай.
Де Ромка стоїть? Капець! Ти заплати, чому? Ти заплати, ти упала. Там голова Ты что сказала?